Слава герою, слава Україні, героям слава. Вітаю вас в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 7 березня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17 годині. 50 авіаційних та 5 ракетних ударів ворог випустив по території України лише за добу. Також окупанти здійснили 59 обстрілів з РСЗВ, зокрема по мирних населених пунктах. Мар'їнка в Донецькій області. Її більше немає. Так виглядають наслідки діяльності терористичної Росії. Кляті окупанти, знайте, вас чекає жорстока розплата за кожне стерте з лиця землі українське місто, за кожне забране життя українця. І ніколи, чуєте, ніколи ви не отримаєте пробачення. Місто, 3 березня. Мар'їнка, Донецька область. Такі сюжети. Попав. Бахмутський напрямок. Ворог продовжує займати за Бахмутку. Кацапи мають частковий успіх на підступах до Богданівки по трасі на Слов'янськ. Тривають бої біля Спірного та Білогорівки. З кожним днем я ще сильніше захоплююсь нашими воїнами. В районі тієї ж за Бахмутки ЗСУ влучним пострілом зняли прапор Вагнера. Все вірно. Ганчірка не повинна висіти в українських містах. Її призначення – тільки терти брудну підлогу. Все українське загорілося. Зараз і флаг загорілося. На, все, полетів флаг. Пушений флаг збили. Молодець, там, ти Бахмут стоїть. Про ситуацію там розповідає наш прикордонник. Сили оборони продовжують стримувати атаки окупантів. Ворог не має успіху та зазнає колосальних втрат. І головне – наші бійці спокійні. Наші прикордони на зв'язку. Ситуація в місті складна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. Звідчує, скоріше, він спробував знищити два мости. Натомість ми все рівно отримуємо все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна. Було, є і буде. Далі на зв'язку. Вагнерівцям не втекти та не сховатись. Днями група зеків намагалась атакувати один з опорних пунктів наших захисників у Бахмуті. Втративши частину сил, ворог почав відходити. Аеророзвідка Нацгвардії вистежила втекачів, а прикордонники-мінометники знищили щонайменше 7 загарбників. Так тримати. Ювелірна робота пілота дрона «Камікадзе» батальйону К-2. Вдалося влучити не просто в танк, а у відкритий люк ворожої машини, який прямував на позиції. Бонусом із того люка стирчала голова командира екіпажу. Як результат, російський танк потребує ремонту, командир слухає Кобзона, а доля екіпажу невідома. Та й не цікава. Ти на нього йдеш. Чуть-чуть лівіше. Лівіше, лівіше. Вот он, вот, вот, идет, идет. Пробуй, пробуй. Плюс, плюс. Давай, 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 давай. А куда ты уже 6 километров, мы не достали? Давай. Давай. Есть. Гуляле, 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 на зайки попали. Часом мені здається, що в українських героїв проходить змагання. Хто ефектніше закине гранату в люк танку? Ну тут без слів. 10 із 10. Мать.
майстер-клас від 30-ї ОМБ імені князя Острозького. Аеророзвідники вчергове продемонстрували надзвичайну майстерність. Знищили дві групи ворога в одному і тому ж місці. Дивіться яскраве відео і зверніть увагу на його кульмінацію – ефектний політ російських штаненят. Я дивуюсь, як вдало у ворога виходить кубкуватись. Головне, що це так зручно для наших захисників. Продовжуйте у тому ж дусі. Алкоголь – найлютіший ворог взимку. Таке послання для орків зробило Міноборони РФ. А в мене одне питання – це тільки взимку пиячити не можна? На весну і літо це не поширюється? Ох, що сказати, яка оборона рашки – такі методички. По опыту, після употребления возникає мнимое чувство ощущения тепла, за которым следует усиливающееся чувство голода и холода. По опыту. И вот это. Алкоголь – злейший враг зимой. А летом, в принципе, нормально. Я даже решил посмотреть, кто автор этой книги. Ну, оказывается, Министерство обороны Российской Федерации. Але рашисти і без алкоголю вміло зігріваються. Ось один із способів. В Брянській області загорівся комплекс площею 1600 квадратних метрів. Почалося все з шиномонтажу, потім додався готель і на додачу – магазини. Сподіваюсь, і до Москви скоро дійде. Також на Брянщині спецпідрозділ «Кракен» додає вогнику за допомогою дрона-камікадзе, знищуючи очі ворога. Автономна вежа спостереження «Гренадер» – все. Спокою рашистам не буде ніде. Вчора один герой сказав «Слава Україні», йому відповіли мільйони. Героям слава! Дякуємо кожному за вашу стійкість і наші життя. Та нагадуємо, що ЗСУ знищує і перемагає. Цієї доби ліквідовано 1060 окупантів, 23 РСЗВ та один літак. Загалом догорає в пеклі понад 154 тисячі окупантів. А я продовжую слідкувати за новинами з фронтів України та інформувати вас, величний народе великої країни.